Один у полі – не воїн. Так прокоментували рішення об'єднатися кандидати-мажоритарники Анатолій Крупський, Олександр Момот, Євгеній Морозенко, Іван Ступак та Ігор Циркін. Вибори 2012 року – це шанс для Дніпропетровська усилити своє політичне представництво в вищому законодавчому органі влади. Об'єднані зусилля совместно ми зможемо вирішувати всі задачі по місту Дніпропетровську і ті основні положення, які зложені в нашому соглашенні. Першим положенням в угоді є забезпечення чесних та прозорих виборів. Далі задачі більш практичні та прагматичні. Ми йдемо, наша команда йдемо в Верховну Раду з чіткими планами, з чіткими цілями, які ми давали избирателям, и нам есть чем заниматься день за днем, выполняя пункт за пунктом те обещания, которые мы давали. Зокрема, за 5 років у новому скликанні п'ятірка обіцяє створити у Дніпропетровську 100 тисяч робочих місць, добитись європейських зарплат, реставрувати житлові масиви, збудувати 100% нових доріг та відновити науково-технічний потенціал міста. Кандидати-мажоритарники від партії регіонів впевнені, що разом їм вдасться це зробити. Вони називають один одного досвідченими та успішними в держуправлінні, фінансово та юридично грамотними, а головне – патріотами Дніпропетровська. Це люди, які професіонали в своєму ділі. От себе хочу сказати, що для мене Дніпропетровськ – це все. Я тут родився і живу, тут родився мій син, тут родилось всі троє моїх внуків. Я для цього міста буду робити все, що від мене залежить, і навіть більше. Любов к одному місту об'єднала нас. Мы все жители города, мы все родились и выросли здесь. И ответственность за город, за то, что сегодня происходит, за завтрашний день, у кожного із нас дуже висока. Однак, консолідована п'ятірка не є закритою системою. Кандидати в народні депутати заради процвітання малої батьківщини готові приєднати до своєї угоди мажоритарників-однодумців з інших округів. Олена Самохіна, Сергій Крилов. Новини 9 каналу.